Уперше за 2 роки у Дніпрі народилася трійня. У родині Коробейникових значне поповнення. 2 дівчинки і хлопчик. Сьогодні молоду матусю виписали з обласного перинатального центру. Крім родичів і друзів, привітати щасливих батьків приїхали представники влади міста. Їм вручили сертифікат на суму 30 тисяч гривень і плазмовий телевізор. Поки що подружжя поступово звикає до статусу багатодітної родини. Ці почуття описати невозможно, оскільки діти – це найбільша награда від Бога. Это награда небес. Я очень благодарна, что у нас есть такой подарок, что у нас есть такие замечательные детки. Я очень благодарна за то, что они здоровые родились, за то, что они родились полноценные. Мы с папой сделаем все возможное, чтобы они были самые счастливые. Это действительно уникальный случай. За 2 года впервые у нас тройня в городе родилась, почти в миллионнике, в миллионном городе. Поэтому сегодня мы дарим мэр. В первую очередь поздравляет лично и передал сертификат молодой семье.